В Украине выросла цена борщевого набора. Причина – временная оккупация Херсонской области, объясняет Тарас Баштанник, президент Всеукраинской плодово-овощной ассоциации. Именно там, по словам эксперта, в больших количествах выращивали капусту, морковь, свеклу и другие овощи. Ситуація буде така, що дефіциту овочів не буде, оскільки є імпорт, який не тільки є, але він і зараз є. От всієї Європи до нас імпортується борщовий набір. Просто що ціни будуть ну там не 10, там 12 гривень кілограм за морку чи буряк, а 25-30. Серед цього борщового набору ну не очікується суттєвого підняття цін до там до військового рівня, до воєнного рівня. Це на картоплю, тому що картоплю достатні кількості вирощують приватні домогосподарства. Кроме того, еще с прошлой зимы выросла себестоимость продуктов. Сейчас цены взлетели из-за логистики, которая в военное время стала не только дороже, но и сложнее. Из-за проблем с транспортом и риска для водителей. Не стоит забывать и о спекуляции на рынке, говорит Тарас Баштанник. Звичайно, певна, так би мовити, спекуляція на паніці, на ажіотажі, на якихось речах. Тобто ми ж спостерігаємо кожен тиждень. То сіль там виросла в ціні, то крупи, то ще щось. То, ну, це ж в тому числі питання паніки і нагнітання. Імпортні продукти і овочі також подорожали, відмічає експерт. Той гірок, томат, який там їде з Турції зараз теж активно, він, само собою, теж став значно дорожчий, бо є курс долара, є, знову ж таки, дорога логістика імпортна. От тому це все призвело до того, що і місцевий подорожчав, підтягнувся до імпортної ціни. Ціни на парникові овочі і фрукти, які вирощують в Україні, теж виросли. Все із-за дефіциту топлива і проблем з транспортом. Не завжди легко знайти потрібний автомобіль. Наш собеседник приводить в качестві примера доставку клубники. Значною мірою ця ягода приїжджає з Закарпаття. Ну, зараз у них там просто сезон, да, збору. То ціна, від яку отримує фермер, який її виросте там на Закарпатті, вона не перевищує 50 гривень, тобто 40-50. Це не значить, що той, хто її перепродав, він заробив там 100% рентабельності. Ну, він там заробив достатньо, але він там і ризики на себе взяв, і особливо логістика, тому що дуже важко зараз шукати транспорт. Експерт також опровергає опасіння касательно дефіциту сезонних фруктів. Все буде, увіряє Тарас Баштанник. Основні регіони вирощування, наприклад, лохини, голубіки або малини, це північні, західні, центральні області, які там, власне кажучи, їх там не зачепило, і тому по цих позиціях все буде нормально, а по лохині навіть, я думаю, що дуже нормально, тобто врожай має бути хороший. Единственная проблема, которая остается, снижение покупательной способности украинцев, отмечает эксперт. Фрукты и овощи не являются продуктами первой необходимости, а потому в перспективе спрос на них может падать, считает Тарас Баштанник.